здерпиться, злюбиться. Це не про любов і підтримку. Це не моя історія, але ви маєте її почути. Мій чоловік не був нелюдом. Він прекрасний батько, хороший син, гарний керівник і добрий друг. А мене бив і кожного разу вибачався. Сам плакав, клявся, що більше ніколи й пальця мене не зачепить. І я вірила кожного разу. А якщо й не вірила, то питала себе, куди я піду, де буду жити з дітьми, де буду працювати. Бати гроші, як буду допомагати старим батькам. Останнього разу він проломив мені черв. Тоді я зрозуміла, що це має закінчитись. В лікарні я нічого нікому не казала, бо навіть не знаю, як це вимовити. Мені ніхто не повірить, він же ідеальний, і родина в нас ідеальна. Після виписки я зібрала речі, взяла дітей і переїхала до подружки. Він приїздив, благав, обіцяв золоті гори, потім став погрожувати, що забере дітей, і що врешті-решт вб'є мене. Зараз у моєї історії немає фіналу. Він подав до суду на позбавлення мене батьківських прав. У нього є гроші і зв'язки. А я живу у подруги. Маю стареньку маму, двох дітей. І не знаю, як жити далі. Це не моя історія. Це не моя історія. Це історія кожної п'ятої жінки в Україні. Це історія кожної п'ятої жінки в Україні. Але якби я вам її не розповів би, ви б її не почули.